Що, набрати контакти? Мною особисто, як прокурором, який здійснює повноваження в даному кримінальному провадженні, встановлено, що зазначене обвинувачення є неконкретним та таким, що позбавляє внаслідок його розгляду прийняти будь-яке законне і обґрунтоване рішення. Воно містить незаслужені обставини, які мають суттєве значення для ухвалення вироку, а саме місце, спосіб інкримінованого кримінального правопорушення, мета, мотиви. На підставі вище викладеного, керуючись частиною 1 статті 7, частиною 6 статті 9, статтею 36, пунктом 5 частини 2 статті 201 статті 350 КПК України, пунктів А, Б, частини 3 статті 6 Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Прошу, Ваша честь, обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер 420-150-32-400-513-28-10-2016 відносно Хваса за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбачено частини 3 статті 47 КПК України, повернути прокурору з метою прийняття законного рішення. Враховуючи те, що прокурор відмовився від обвинувачення, суд приходить до висновку, що дане кримінальне провадження слід закрити. На підставі наведеного, керуючи статтями 26, 284, 337, 340, 350 КПК України, суд ухвалив. Кримінальне провадження, внесене 28 жовтня 2015 року в Єдиний реєстр досудових розслідувань за номером 420-150-30-22-400-513, відносно Хваса Олександра Олександровича по обвинуваченню його вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частини 3 статті 407 Кримінального кодексу України, закрити у зв'язку з відмовою прокурора від державного обвинувачення. Браття, ви наступні. Маємо повну відмову прокуратури від обвинувачення. Всі підозри, обвинувачення з сьогоднішнього дня з Хваса зняті. Якихось повторних притягнень його до відповідальності не може бути. Фактично це виправдувальний вирок, тільки прокуратура дійшла до нього сама. Має можливість Хвас звернутися до суду з позовом про відшкодування моральних, матеріальних збитків за цей весь період, який йому завдала та сама військова прокуратура. Навіть якщо десь ще колись будуть підніматися питання по 51-й бригаді, то це такий орієнтир для всіх бійців, як себе захищати і яким чином цей. Ми дуже важливо і цінне, це цей рік недаремно пройшов взагалі для всіх бійців, тому що ми спробували подивитись історію 51-ї бригади, і виявилося, що історія настільки ще поки що темна, документи фактично всі знищені по 51-й бригаді при її ліквідації, хоча б вони повинні були б зберігатись в архівах Міноборони, що історію буде писати важко, але честь 51-ша бригада свою вже відстояла.